швидкі тести у нас роблять. Швидкі тести у нас роблять. Вірусологія, це вона робиться в городі, і аналізи крові також робиться в городі. Тобто лише швидкі тести. А лікарі проходять чи не проходять? Лікарі? Чи проходять? Да. Лікарі проходять, у нас було використано на лікарів ще з самого початку 37 тестів. І все хорошо. І все хорошо. Це було, це ще було півтори неділі назад. Ага.